будучи керівником комунального підприємства дирекція парків, ми проговорили з директором зоопарку Євгеном Ван про те, що треба розширяти територію самого зоопарку. І за рахунок чого? За рахунок парку Перемоги. Відповідні рішення сесії міської ради були вже прийняті. Але все це було можливо за одних умов. Треба було знайти кошти. Відповідно, таких коштів міська влада надати не могла на той час. І тільки завдяки тому, що корпорація «Рошен» звернула увагу на те, що зоопарк має бажання розвиватися, що він може бути найкращий, з дуже гарним директором зоопарка. І я абсолютно впевнений, що ця концепція була витримана. І я хочу подякувати від мешканців міста Черкаси, безпосередньо корпорації «Рошен», в тому, що вони зробили один з найкращих зоопарків в Європі. За рахунок спонсора, за рахунок його підтримки, ми побудували два великих об'єкта. Це перший був «Земля ведмедів і вовків», це комплекс для хижих тварин. Він був зданий в експлуатацію у 2017 році. І другий об'єкт ми здали в експлуатацію у 2019 році, в минулому році. Це комплекс для копитних тварин України, це олені і зубри. Корпорація «Рошен» вклала в Черкаський зоопарк вже багато десятків мільйонів гривень, і наразі підписана угода про фінансування ще на 300 мільйонів гривень. Це буде багаторічна програма, яка буде фінансувати зоопарк. І наш зоопарк, я впевнений, він буде найкращим в Україні. Він буде тією перлиною, родзинкою, яка буде притягувати туристів в наше місце. В цьому році в нас поповнення і в ряду копитних, і в ряду приматів, і дрібних, і більших, і середніх розмірів приматів. От, наприклад, ми отримали поповнення в цьому році від капуцина бурого. Так, у нас є маля, ми ще не знаємо, хто він по статі, тому що він ще маленький. Також отримали від дрібних приматів, ось від тамаринів і діпових. У нас є вже маля, близько 2 місяців, самець. Також отримали 2 малят від червоноруких, також народилися, да? 2 маленьких, близько 2 неділь. Поки що також не знаємо, хто по статі, тому що вони постійно або на мамі, або на папі.